Привіт, друзі! І знову ви у нас на дачі у Ніколая Раталочки. Ось показую вам, що ми зробили в теплиці. Друзі, оце отак ось зробили з пластика. Я вам показував в предыдущій серії. Зробили грядочки. Ще тут буде, ще буде одна. Це ми будемо там через день, не з понеділка, робити. Так, трошки поубираємо. Да, оберемо це все і зробимо ще одну грядочку, вона буде туди крайня. Зробили, бачите, проходи дуже великі, по метру, щоб можна було свободно бігати. Под... А? Да, ні, ну я тут не мог з цим заприскувателем пройтись. Ось, бачите, а зараз не можу пройтись. Бо такий безлад, бачите, і стол, і все, і лінолеум, ну ми будемо, лестниця. Да, лестниця, от, бачите, оцю полочку хочу, як ви мені підскажете, у мене ще, я можу назбирати пластика, зробити ще біленьку, щоб було все біленьке. Ну, мені так хочеться, щоб все було гарно. От дивіться, як звідсіля смотриться. Дивіться, біленьке, таке гарненьке все. А та одна дерев'яна? Одна дерев'яна, це сама перша наша. Ну, да ладно, я думаю, я переділаю її. Я зараз... Нам підписниця наша з Дніпра, Галина, підказала, щоб, нам, щоб ми посіяли покуди до всходів. Як будемо сажати помидори, горчицю. І ми дякуємо, що ми, нам підказуєте, тому що ми не все знаємо, як ви знаєте, хто з нами довго. Ми тільки перший рік ну, теплицю поставили, і ще не все знаємо, геть мало-мало. І тому дякую, що ви нам підказуєте, дуже велике. Спасибо. Подсказуйте, будь ласка, що хто знає, як. Поможіть нам, Ілки, якесь це. А я буду радувати вас фільмами, буду показувати, як воно все гарно росте, бо воно буде гарно. Я вирощую все з душою і по ночам бігаю сюди, дивлюся. Хочу ще провести світ сюди. Буде гарна тепличка. Отут теж прольот я зробив, друзі. Бачите, як? Отут метр теж. У мене вийшов метр. Грядка вийшла у мене 4 метри. І я тому тут свободно можна пройтись. Бо раніше було отут труби, отут. І воно було невдобно, дуже, воно узко так гнулося. А так труба буде тут, а будуть помидорки рости, кавунчики рости. В общем, все буде рости. І огурчики. Ось вона Туська. Купили ми сьогодні, заїхали гірчицю. Ось це показуємо семена. Я думаю, що буде гарна вона. Посіємо. Да, зараз посіємо, тому що хочеться, щоб воно було добре. Ми вже і навозику сюди кинули, ми бачили, і соломи. А підкажіть мені, друзі, будь ласочка, як нам оці дорожки зробити, оце проходи між цим? Ілі кору брати з дерев? Можна, є тут лісопілка, але я не знаю, чи вона там є, чи ні. Не кору, а не опілку. Ні, кора. Кора з дерев. Ілі брати мені, може, соломою оце, що ми хочемо мульчувати. У нас є після грибів. Отработана, вона шпарена, вона без всяких сорняків, без нічого, вона ідеальна, хороша. І можна застелити соломкою і воно буде прекрасно лежати. Вона зараз мокренька, ляжеться і висохне тут в теплиці і буде супер-пупер. Ілі же я не знаю, чим робити. Ілі купити агроволокно, як ви підкажете, так я і зроблю. Тільки якщо хтось агроволокном пользувався, скажіть, будь ласочка, як, якої товщини її плотність? 50-ка, 100-ка або 150-ка? Яку брати там? Ну, десь рулон нам треба купляти сюди. Підскажіть нам.
Ось ось зараз ми хочемо з Наталочкою на одній грядочці посадити редісочку. Так як скоро вже весна, друзі. І ми хочемо... Зробив я оце такий апаратик. Дивіться. Тоже побачив в інтернеті. Ось так полочки роблять. Роблять ці грядочки. Рядочки. Рядочки. Ось. Раз. Прижав. І два. Прижав. Ось, єсть. Бачите? Да. І можна далі так іти. Ось. Раз прижав. І раз прижав. Єсть. Бачите, гарнюсько. Рівненькі рядочки, да? Да, да. А то сапкою так не зробиш. Ні-ні. Я дуже, я ж подивився, мені дуже... Сподобалось. Сподобалось, чесно. Ага. Ну, і ти так порядочку пройдеш, не спіши, потихонечку. Хорошо. Ось так рядочок. І зараз я зроблю другий рядочок. Ну, так як ми в прошлому году ми редиску садили 8 березня, то думаємо, що в теплиці можна трошки раніше. Раніше. Попробувати. Було, і місяць назад можна було посадити. Тут, ребята, друзі, якщо закриваємо вікна, тут така баня стає. Ну, зараз ось на вулиці холодно, вітер який сильний. Да. А тут жаріще. Хоча ти дивлюсь так одітий. Я вже дві кофти зняла. Ну, бачите ж. Мужики, вони слабенькі, да. Должні бути в теплі. Вони сильні для заморозків, ну для жари. Їм подобається попотіти. Потій. Як відомо, тільки мертві не потіють. Да. Так. Це єдина труба, яка попала нам в рядочок. Так, як, ага, вже на своє місце, да? Так, на своє місце. А другий ми будемо ставити. Ми тут повністю все перероблюємо. Робимо так, як нам буде. Ну, так як в тому году ми дуже зручно спішили, тому що треба було вже нашу розсаду срочно висаджувати. І все ділалось, ну, да, бистро. Якщо ми 15 марта тільки теплицю закінчили. Якого? Ой, 9... Мая. Мая, 15 мая. Да. Ми в початку апреля почали строїти. В середині мая закінчили. Так, ну все. Починаю сіяти. Ні, в принципі, класні рядочки. Та я тобі кажу чесно. Рівненько. І ти так легенько він пройшов. А я буду так по одній, щоб тоді не проривати її. Да? Да. Все добре. Дивись, яка красота. Угу. По одній її садиш. Добре. Ну, десь, якщо впаде в тебе. Угу. І дивись, от я і можу туди, і сюди пошатати. Угу. Розширити рядочок можеш, да? Так. Да. Ага. Це дуже штука така, що вона нам пригодиться. Буде завжди, ну, на городі там посадити щось. Ну, да. Ти рядочок сапкою, не, ну, він не робиться такий. Там я знаю. В тому году ми там засипається, робили. Там... Сапкою, да, воно було. Це не гарно. А ось уголочок це добре. Дуже супер. І дивись, я вже скільки зробив, що вже на базар можна нести редиску. Так. Да. А ну-ка дай-ка я. Все, наші сімена. Опа. Це якийсь французький сніданок. Так. Ось такий. І редиска така 18 карат. Нам отака подобається. Длинненька така циліндрична. Так. Бирання. 18-20 днів. Ось дивіться, Наталочка саджає, редисочку сіє. Дивіться, як акуратненько, друзі. Ви бачите? По одній, щоб редисочка була, як моя голова. А моя голова, як редисочка. Ви бачите, яка вона гарнюська? А це вже третій рядочок, це один сорт. І вона ложить сім'я всіх.
Ось, дивіться, я проведу. Ви бачите? Одне за одним отак. І там так само. І вони всі будуть гарно. Це ж теж, друзі, не знали ми так, ну, не садили, а побачили цю сілочку і мені сподобалось. Ну, як грядочки робити. І навіть чоловік показував, як він садить. Потихоньку, каже, нудно, важко, десь прозіваєш. Ну, моєю рукою то я по одному зернышку не зможу. А Наталочка мене може. Я, друзі, виконую важку роботу, а Наталочка ще важчу. Вона береже чоловіка. Так, да, деякі підписники не жаліють мене, кажуть, щоб вона мене ганяла. Повірте мені, ганяє. Пиво я не п'ю багато. Може раз в місяць, може стаканчика три. А то написали, що пивний живот. Так. Да. Ну, це, мабуть, вже гада, друзі. Я такий не був, я був. Ні, ну у мене не було дружини такої. Я бігав за дівчатами і худ весь повністю. А так вже за нею не бігаю, і вона за мною бігає. А я ж не хочу втікти. Да. Я не хочу втікти і йду медленно. Все, жирок прибавляється. Ну, друзі, люблю я свою жіночку, ілки, так що вона не ганяє мене, щоб я схуд. Каже, мені такий, ти дуже подобаєшся. А я і рад старатися. Так що, отак от. Ано, вже третій рядочок досіє. Да. А здоров'я, друзі, нікудишні, чесно. Ну, нічого, це вопрос такий. Все, тут вже дочка є. Ну і гарно, вже половину посадила. Зараз другий там сорт, ну теж із длінних. А ти казав, чи останеться? Та я думав, взагалі, чи хватить. Ну, якщо ми сіяли б густо, то його б не хватило. А так тут одна за одною рідисинка буде. Гарнюська. Бачите, ми тут додавали і пісочок, і чернозьом, і все. Все як положено, перегнойчик. Бо земля у нас, правда, якщо дощ, якщо ти зайшов... З тої сторони. Давай, поміняємося. Якщо дощ, і ти зайшов в грядку, то ти не вийдеш чистий, сухий. Там буде стільки грязюки, стільки на ногах налипне, що мама дорогає. Так що... А? Ну, я не знаю, як правильно. Жирний – це я, а ґрунт… Чернозьом такий. Да. Ну, якось так. А тут трошки якісь кухні, ще сім'ї. Воздушна тривога. Все відбуває. Отбой, да? Слава Богу. Ну, вона то на всяка чешеться? У нас чешеться. Ой, ти моя хороша. А ми, я не пам'ятаю, в цьому місяці пиво пили чи ні? Бо я сказав... Ага, раз в місяць сказав. Так, да, раз в місяць, все, вже треба держати своє слово. Да. Я думаю, не пили ми. Записувати треба. А місяць кінчається, треба випити пиво. Срочно, да? Так. Да. Ну, посадимо, зробимо тут все. Через місяць, і тоді сядемо по стаканчику. Ось такі діла. Отак, друзі, працюємо. Так хочеться вже посадити весни, щоб все було росло, зелененьке таке. Я виписав собі з Наталочкою і клубніку хорошу, і дерева колоновідні. Да. І навіть скажу по секрету, шалковицю, як вона... Штампова, вона вниз росте, як івушка. Ой, у мене, у мами там росла в Криму. Так мені подобається, чорна, хороша. Помогли мені з Чернівців. Були скидки, вона стоїть дуже, дуже дорого, дуже. 1500 шалковиця ця.
дерева, ті яблуки, абрикоси купили. В общем, ну, це покажемо. Там, да, все будемо показувати, ви дивіться. Ми від вас нічого не ховаємо. Так що, друзі, дивіться, як гарно, як вроді сіялочка пройшла. Друзі, ні, правда, я прямо аж... Так, ти що? Да, мені аж душа радується. А чим радується. Я тобі не сіялочка? Да, ти в мене лучше, чим сіялочка. Ти в мене знаєш, як є точечна сіялочка? Точечна. Да, це сама крута зараз. Вона от теж так виставляєш на електроніки в тракторі, через яке розстояння кинуть семена. І вона, це ми садили в Криму лук. Тобто, звісно, всходи красиві і лук. Лук росте не так, як на кучі, а росте прямо такими один в один. В нього є місто, де рости, проживи, ну, всякі удобрення получає кожен одинаково. А не то, що вихватив в кучі, то ростеш. Не вихватив, то нема. Отакі, друзі, діла. Оце поставлю ще труби. Отут буде посеред цього ще одна труба. А ця труба, вона стоїть. Трошки мені треба перенести її. То я отут обріжу. Ну, в общем, я вам покажу. Для подв'язки помидор. Я покажу. Я вам все покажу, як зроблю. Теплиця буде в цьому році геть другенька. Геть по-другому. Да, обновлена, улучшена. Ну, ми в тому році просто не успівали так швидко все зробити, тому що нічого ще не було. Дачу купили почти зимою, так? Да? 12 февраля. О, і на весну бігом цю теплицю, а нічого нема. А воно стоїть гроші. Пленку ми одразу купили, капельник купили. Тобто вложились. А не було ні стовбів, нічого, ні досок. І от, да. Ну, слава Богу, зробили. Так. Ну, все, Наталочка вже закінчує посадочку. Бачите, як зернышко? Точечна сілочка. Роботи. Да. Поклала зернятка. Ось все, друзі. І... Потім іде культиватор, не культиватор, а така вещь, така Наталочка моя. І вона легенька-легенька присипає. Трошечки, і вона виходить десь сантиметр сидить в землі. Це небагато. Дуже шикарна вещь, ми перший раз сьогодні попробували. Рекомендую, чесно, рекомендую. Дуже багато зусиль і розходів на цю... Сівалочку не треба, Наталочку накормив, напоїв і пустив в поле, да, і пустив в поле. А там кусочок уголка, кусочок круглячка, сварочка, два електрода і все, і в порядку. Зробили. В порядку наші грядки, да. Натучка, воно польється і вона роздавиться. Да, зараз ми будемо поливати. І тепер слідом після трактора, як засіяли, іде дожівалка. Не капельне зрошення, а просто дожівалочка, друзі. Полівалочка. Наталія Вячеславовна шурує, заливає добре воду. Ну все, друзі, зараз Наталочка вже залила. Полила водичкою просто, а зараз хочемо ми полити. Хочемо полити фітоспорином, паста ось така. Да. Від хвороб, від, для профілактики грибкових і бактеріальних, да, хвороб. Зараз вона видавить. Ну, на відро води, десь чайну ложку цієї пасти. Ну, отак приблизно. Приблизно. Да. І розчиняємо у водички. Воно легко розчиняється. Ну, воно таке, як паста. Угу. І цією водичкою цю всю землю поливаємо. Щоб не було фітофтори, гнилі прикорневої. Я думаю, буде гарно.
І ось це я вже приготував, друзі, агроволокно. На що ми укриємо оцю грядочку, де посадили. Ну, поки ми будемо укривати без дуг. Дуги я потім поставлю, вони в мене є. Це труба нержавієчка, так що я їх вставлю, це я так примірявся. І отак потім, як воно вже в сходи підуть, ми накриємо повище, ось і буде гарно. Оцей лист, друзі, береться, це не з отсюда, це ми просто його тягаємо туди-сюди. Так, щоб на вулиці не валявся, то ми по теплиці його тягаємо. Уберемо туди, він уйде на двері в сарайку за дачею. Обіж'є, це буде як душ зелений там і там. Ано. Вон туди, якщо вам видно, де деревашка стоїть. Двері відкриті. О, і поливає на то все. Бачите, оце і какаю. Бякаю. І будемо чекати редисочку. Трошки так забивається, бо вода дощова, трошки сипиме. А його ж можна розбирати, він розкручується, ага. Зай. Нічого страшного. Води ж в водопроводі немає, а... Давай я тобі зроблю. Та не треба, я так. Бачить, хорошо зараз. Угу. Це у нас там дощова вода, ще по осені. Вона текла з криші, і у нас дві бочки закопаних у прошлих хазяїв. То вони там в сарайчики так і остануться. Бочки десь на 100-150 літрів води. Жалкувато, друзі. Я зроблю слив і проведу туди шлангу, і пускай набираються кожний. З криші, да? Так. Тому що зимою нема води, а палить щось. Ну, все, ще да. Зима. Да, ще зима. Лютий місяць. А нам палить треба, де ж його? Тягати з дому. Отаке. І буде гарно. Ну що, друзі, на сьогодні фільм прийшов до кінця. Хто додивився, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую. Да, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, ще раз кажу, пишіть нам, кажіть нам, розказуйте, підказуйте, друзі. Я все прийму, все зроблю так, як ви кажете. Тільки не спалю теплицю, а то зараз почнуться вети. Ой, красотуня моя. Я вже жду, як тут все буде сходити. Все, пока-пока. Все, друзі, вже попрощались з вами. Ну, все-таки покажу. Ми накрили, все-таки я поставив дуги. Накрили грядочку цю. Бачите, якось це вийшло. І все, і хай росте. Це вийшло у нас теплиця в теплиці. Це вже настояща теплиця. А ще коли тепла грядка заработає, то це буде, друзі, супер. Це просто буде знахідка. Ну і так, слава Богу. Зараз тут ми цю грядочку Наталя доділує. І все, друзі. Ну все. Пока-пока. Все, пока.